Всім привіт! Ось така обстановочка у нас на морі. Трошки штормить. Спробуємо сьогодні порибавити. Зазвичай в таку погоду гарно ловиться бичок. Ну, головне знайти, де підійти. Пірс завитий. Ідемо десь в сторону. Пошукаємо з камнем місце. У нас десь приблизно 7 година ранку. Доволі тепло. Будемо пробувати. Зараз покажу оснастку, наживку. Ну, а по рибці подивимося. Друзі, ось так виглядає моя оснастка. Два отводка з гачками рибочка, ну і груз. Груз був маленький, трошки додав. Одного великого немає на даний момент. Хоч не подумав. Ось така собі оснасточка. Удивище у мене фідер на 3,30. Для такої погоди чудово, тому що треба перекинути камні і діставати удобно. Ну і море, як бачимо, трошки хвилюється, скажімо так. Ну, будемо пробувати. Да, вона велика, вітру немає, але це, напевно, на кат ще йде. Є покльовка, думав, показалось. Ні. Другу ще не зарядив. Є клювання. Глянемо, вже цікаво. Так, дістати, звісно, трошки проблемно, але можливо. Глянемо. Да, сидить. Нічого собі. Клас. Дивіться, який. Такий доволі хороший. Опа. Да, хорошенький взяв такий. Я ж говорю, що другу не зарядив. На дальньому закиді. Ось такий гарний бичечок. Сонечко показується. Обіцяє бути гарна погода. Говорю, напевно, гарний. Стань на великий камінь. Ну, ну да. Так, а ну покажи, дай сюди. Так там і бичок, звісно, такий, о, оце вже кнут. Такий хорошенький. Діло в тому, що він не зійшов, бо він два гачка проковтнув. Він настільки їсти схотів. Красава. Так, народ, жду покльовки. Тут висить от такий красавець. Прийшов до мене ловити сьогодні Андрюха. Ми з ним літом тут рибачили саргана. Ось перший улов. Гарний бичара. Так. Да. Ловимо. Будемо ловити. На протязі дня подивимося. Андрій буде пробувати сьогодні на феріну, на камбаву. Я тільки на бичка. Ну. Сидеть. Такий хороший. Так, друзі, знаходжусь на генеральських ставках. Вода упала. Рибавок немає. Ви розуміли? Ось так зараз тут виглядає. Дуже мало води. Ну, хлопці плотву ловлять. Це в нас перший ставочок і другий в нас. Він геть, можна сказати, занедбаний уже. Навряд ли тут буде риба. Покрився тіною, це не лід, це тіна якась. Ось так він виглядає. Тобто ніхто за ними не дивиться, рівня води немає. І кілька років назад тут ловив на поплавочну, була гарна рибалка. І по хижаку багато людей було. Ладно, пішли далі ловити море. Так що ось так, друзі. Прогулялись ми з вами на генеральські ставочки. Тут рядом от. Ось там на углу. Бачу, Андрій щось спіймав, того, що педерку воду набрав. Пішли до нього. Будуть хлопці йти з рибавки, тут ловлять на поплавок. Розкажуть, що спіймали. Доволі цікаво, на момент, як я підходив, в них було дві плотвички. Ну, пішли.
що хвилі становиться менше. Та сидить. Такий собі хорошенький. Так, пацани йдуть з рибалки. Озерна і на рибалку морскую. Що поймали? Чотири. Чого? Платички? Тарань. І щука либо окунь ушов. Є, сидить. Без покльовки сидів. Зранку було гарне клювання, пішли хлопці, всі закинулись. І поки що затихло. Так, єдиничні покльовки. Чекаємо. Така волна. Вроді щось є. Сидить, так, хороший. Два. А тут два таких красавця. Кнут. О. Хорошенький, да? Диви один який. Красава. Так, ну що ж, ось така в мене була сьогодні рибалка. Хлопці остаються, Андрій остається, також буде матеріал, оставлю посилання знизу в коментарях. Мій улов сьогодні, ось такі гарні бички, гарні, гарні сьогодні, попадались доволі великі попадали, ну рибалка удалась. Всім пока, до нових зустрічей.